Юрій Коваль, який проживає на Тарнавського 1, показує забруднений нечистотами підвал. З ЖЕКу прийшли, пробили цю трубу і всі фекалії повністю вийшли в підвал. Вони нічого не робили по 17 число, ми визивали ЖЕК, вони нічого за собою не прибрали. Вода та вся пішла в землю, лишилося от грубі фекалії, можна так сказати. Я не знаю, сюди зайти неможливо, бо тут жах, яка вонь страшна. І вони прийшли, тільки посипали таку роботу свою, зробили, посипали хлоркою. Все, на цьому їхня робота закінчилась, вони кинули лише вон дві дошки. За словами жителя цього будинку Юрія Коваля, мешканці хочуть, щоб працівники товариства, яке обслуговує будинок, прибрали в підвалі нечистоти. Начальник дільниці товариства «Комбенерго Тернопіль» Василь Ракуш каже, що це не їхні обов'язки. Затоплення відбулось від того, що мешканці кидають в унітази не побутові відходи, будемо казати. Тріп там була, і капуста, і тряпки, які вони не повинні би туди попадати. Чистили 10-го, потім вже знову ще раз ходили там 14-го чистити, а потім вже, коли воно трошки там спало, це взяли дезінфекцію, провели і... До чого є там у нас, я казав, акти виконаних робіт, які підписані мешканцями 5-го під'їзду. Всі нечистоти ми не можемо за кожен раз, коли будуть мешканці кидати всякі побутові відходи, бо їм лінь винести до мусорного бака, вони кидають, а ми маємо за ними чистити. Нехай збираються суботні, коли ми дамо свого прибиральника, щоб теж поміг, дамо транспорт, нехай почистять один раз і будуть всі знали, що треба не кидати. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини.